Да. А вы Сашу Сыходского знаете? Кого? Саша, Саша, Александр Сыходский. С Доманёвки. Он нас вчера привез сюда, с Доманёвки. Нет, он не батюшка. Нет. Батюшка, отец. Это брат Виктор с нами приехал. Батя, я вам скажу, что гости будут. Вот так. Я его гостя здесь не бачу. Уже просветлило вас трошки. Скільки надо, таки ви бачите. Скільки ви маєте вмістити, таким Господь дав вам бачити. Не бачу. Та є ж, що хоч капельку, хоч треба, а він геть не бачить. Ну, Міша, може, не бачить. Міша не бачить. Геть, Раменушку не бачить. І ще й тут прохо. Ну? Я пішла б сьогодні, б на весь дом пішла б. Я не хочу. Оце на мені така єжа, оце говорю. Він прийшов на сюди. Ми спертепи. А я переживаю, що мені на водя, мені треба сажу. А вам ще сажа треба? Наша вам сажа, а тут ти сажі фатаєш. Як я буду полишкати, вже 3 роки. Сажі, да. 3 роки вже не стоїть. Та й наша вам переживати, як ви вже нічого за те. У вас є відповідальне лицо. І що ви переживаєте? Ні, ні, це нам, я йому не що, не нужна. Я йому не нужна. А, добре. Боже, мене зубок. І там вам музей не витворить. Так, так, так. Нехай буде, що там не нужна. Ну, це не робота. Ні грамечкою не помих. Гріхи тільки одних і всього гріхів. Я не хочу бути. Не хочу бути. Що є, то моляться? Я не хочу моляться. Ну, давай же. Зараз ми десь. Це ніхай, я не хочу. Я привикла, щоб в мене двері закриті були, а в це мені воздух, мій нож. Ну ти чого я був тут? Я з цяками, то я тут спів, вони там сюди. Двадцять. І зачем закривати, як вас, якби ви самі були, а батюшка ж возить, що ви боїтесь? Я батюшка спить, а двері геть відкриті. Та хорошо. А ви знаєте, вон двері відкриті. Як ви знаєте, цю доброшковку, там сім'я ніколи не закривала збирати. Двері сувремніші. І 5 чоловік зарізали. Та я так намагався в грузі лежить. Она все рассказывала, что претерпела в жизни, отбор какой был. Да. У нас молодежи там было, она молодежи все это рассказывала. Через 5 лет нашла тех, что же было, 5 человек порезали. А я порезала. Видишь, как человек оскудевает. Я уже не хочу. Я не хочу жить. Но не я, а Бог. А я не хочу. А тепер я забуваю і геть нічого не зображаю. Правда. А за уголь помните? Ну, нащо він не нужен уголь? І не бачу. Отак підняли, ну молоді, взяли стариков, ну допоїть, докормить, а вони не вмирають, живуть. Вони прийшли, молоді, батюшка, благословите нас бабушку отравить свою. І смерті її нет, а ми замучились, батюшка, благословите. Он говорит, ви ще говорите-то. Вот так. А в Нидерландах там официальная автаназия, да. Она согласилась, подписала, сейчас укольщик и села, закончила. Вот. Да, там, ну, Бог милует еще пока православные, до этого не докатились. Ну, то хай Бог милует, действительно. А вот там вот так люди, один дала им земли.